Привіт, Україно! Пропоную вам переглянути відео про наші досліди. Зараз робимо, так би мовити, контроль. Знаходимося на полі, де в нас в цьому році була пшеничка. Провелося по сьогоднішній день пару дискувань на цьому полі. Планується далі глибоке рихлення в плані 35 см глибини, ну, тобто як в минулому році. Зараз, в даний момент, це поле приблизно десь 4,5-5 гектарів, отак от, майже половину поля вносимо сівалочкою добриво нітрамофоску, яку покажу трошки пізніше, у розмірі гарантовано, от, ну, те, що ми виміряли, це гарантовано 170 кг у фізичній вазі на глибину десь 5-6 см. Це якби буде закладка вже під майбутній врожай. Тут планується сіяти соняшник. Один гібрид буде, ясна справа, на цьому полі, я думаю. І щоб було з чим порівнювати, коротше кажучи, по врожайності, по зовнішньому вигляду рослин і все інше. Чому саме так вносимо, чому саме сівалкою, не розкидачем? Тому що розкидача, по-перше, немає, по-друге, купляти його ніхто не збирається на такі експерименти. І по-третє, сівалочкою буде більша віддача. Тобто добриво, ось, будь ласка, воно зразу в землі лежить, тобто втрати мінімальні будуть. Добрива там у повітря чи ще десь. Земля така, ну, сухенька, не сухенька, не волога, звісно, але думаю, що дощики ж та колись у нас повинні пройти, тому все буде нормально. Це у нас, як я і казав, підсоняшник буде. Також контрольку поставимо на полі, і де буде кукурузка у нас на наступний рік, але це буде вже після музичної такої аеропаузи, як завжди. Там я, ну, теж такий самий об'єм буде вноситись. По такому самому принципу все, тобто, однакове. По полю бачите картинку, соломкою устелено. Нерівномірно, звісно, не ідеально, але, ну, ми ж на наутіл не плануємо переходити. Під рихлення це буде нормальна така подушечка. Зараз давайте покажу вам добриво зразу, як воно виглядає. Білоруська нітрамофоска по 16 частин фосфору, азоту і калію і 6 частин сірки. Саме, ну, ми з таким добривом і сіємо зимину зараз, ну, тобто вже поки що відсіялися до збирання кукурудзи. Після кукурузки, як зберемо, тоді там ще досіємо пшеничку, ячмінь. А на сьогоднішній день вже відсіялися. Добриво таке саме, правда, на посів ми десь кілограмів 130-140 у нас іде, а от під таке внесення гарантовано вирішили зробити 170. Ось така нітрамофоска. Ну, добриво як добриво, що там, як то кажуть, його показувати. Ось така справа. Все, робимо паузу. Зустрінемося вже в кінці на іншому полі, де ми будемо закладати під кукурудзу внесення. Бо тут ще буквально коло, ще, напевно, та й все. І поїдемо вже на інше поле. Like you think, streets for bridges.
зробили останню заправочку. Я вже буду їхати додому, а батько пізніше трошки під'їде, бо вже темніє, щоб господарство ще вправити. Значить, що у нас тут по мітці? На цьому полі буде у нас кукурудза. Від сусідів почали з тієї сторони. І приблизно тут 2-2,5 гектар. Ну, я думаю, це він ще повна заправка у нього. Ну, до 3 гектар навіть може і вийде. Ну, 2,5 так точно вийде тут по межі, по площі. Це так, для себе, для вас, для пам'яті. Якщо виникнуть питання, чому з котками, ну, ніякої ми, якби, ідеї в цьому не несемо. Гірше, я сподіваюся, що не буде. Просто впадло їх було відчіпляти, потім причіпляти знову. Ми ж сьогодні там досіяли шматочок з пшеничкою, тому вирішили їх не відчіпляти. Воно ось виходить. Зараз спробую показати вам. Отака картинка. Ну, трошки груду розбиває. Ну, то таке. Гірше не зроблять катки, це 100%. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Отакий от експеримент поставимо з надією, звісно, на врожай. По підсумку 170 кілограмів дається зараз от нітромофоски цієї. Ну, сподіваємося, що за півроку до посіву культури, ну, щось розкладеться, якось якісь процеси підуть, сірки трошки є, там трошки калію, фосфору, азоту, щось залишиться, ну, і якийсь ефект добрий вона дасть на врожай. Чи то будь-то кукурудза, будь-то соняшник. Дякую за перегляд. До побачення. Підписуйтесь, коментуйте, робіть свої ставки. Вплине, не вплине. Який відсоток вплине або в центнерах викажіть свої бажання в нашу сторону. На цьому завершимо. До побачення.